Величезний привіт і рада вітати всіх, хто завітав до мене в гості. Сьогодні пропоную приготувати ось таку оригінальну випічку. По суті своїй, це бисквітне французьке печиво Мадлен. Від оригіналу відрізняє його лише форма, але повірте, що на смакові якості це абсолютно не впливає. Тому давайте скоріше готувати. Чергу, що потрібно буде зробити, так це розтопити вершкове масло. Для цього печива саме брати краще вершкове масло. Я завжди кажу, що використовую для печива та кексів маргарин, але ось для цього печива все-таки краще брати вершкове масло жирністю 82,5%. Розтопила я його у мікрохвильовці, можна, звичайно, і на водяній бані, це як зручніше, і дати йому потрібно час охолонути до кімнатної температури. А поки буду готувати тісто. Для цього у мене яйця, тут 3 яйця, я їх уже вибила. Сюди ж додала дрібку солі і буду додавати цукрову пудру. Сюди я, до речі, додала дрібку ванілі. Замість цукрової пудри можна використовувати, звичайно, і цукор, але з цукровою пудрою виходить тісто набагато ніжніше. Викладаю. Замість ванілі, звичайно, що можна взяти і ванільну есенцію, можна взяти цедру лимона, апельсина, як подобається, можна взагалі, в принципі, нічого не додавати. Так, і далі масу буду збивати до пишності, до послітління, ну, по типу, як на бисквіт. Ось до такого стану я збила яйця цукровою пудрою, далі буду додавати борошно. Сюди ж я вже додала чайну ложку розпушувача, буду частинками додавати і буду обережно перемішувати лопаткою. Ну, в принципі, все так, як на бисквіт. І в кінці буду додавати вершкове масло. Обов'язково воно повинно охолонути до кімнатної температури, причому виливаю не все відразу, а приблизно десь в 2-3 прийоми. І обережно все буду перемішувати. Таке по консистенції виходить тісто, ну, як дуже густа сметана. І далі буду готувати для випічки. Ну, взагалі, для такого печива можна використовувати спеціальні силіконові форми, вони такі називаються, в принципі, мадлен. Але оскільки я в процесі їхньої купівлі, тому буду використовувати ось такі напівсфери. Тісто я переклала у кондитерський мішок, зрізала край. Якщо такого нема, можна використати звичайний пакетик, такий цупереньких, або взагалі можна і ложку відсадити. І буду наповнювати форми, ну, трішечки залишаючи до кінця. Змоченою у воді ложкою можна ось так поверху трішечки його підрівняти. Це печиво я відправляю у розігріту до 200 градусів духовку, орієнтовно на 15 хвилин. Дістала я своє печиво із духовки, випікалося у мене воно рівно 15 хвилин. І оскільки в мене була не оригінальна форма, як я сказала, а на півсфері, то в мене ось вийшли такі в результаті ось такі грибочки. Я думаю, що це теж так собі оригінально. Далі печиво вже готове до вживання, йому дати потрібно час лише охолонути, але я хочу його прикрасити. Можна за бажанням прикрасити як завгодно, можна шоколадом полити, але я самий простий спосіб буду використовувати. Я посиплю цукровою пудрою, тому, як я вже сказала, дам йому охолонути, а потім буду вже прикрашати. І ось тепер моє печиво остаточно готове, ось таке красиве виходить. Обов'язково покажу, яке всередині м'якеньке, пористе, і зверху трішечки хрустке, дуже-дуже смачне і дуже смачно пахне. Тому, якщо шукаєте до чаю якийсь простенький, смачний рецепт, обов'язково приготуйте ось таке печиво, впевнена, що не пожалкуєте. А на сьогодні у мене все, і я всім дякую за увагу, бажаю, як завжди, всім миру і благополуччя кожному, та до зустрічі в наступних відео.